Почуєте про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Горіхівському напрямку. Зокрема, минулої доби здійснили 2 штурми. Успіху не мали. Про це повідомили в телеграм-каналі Сил оборони Півдня. Понад 1500 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Армія РФ атакувала впівдроном автівку Нацполіції. На ній правоохоронці вивозили з прифронтового Гуліполя 61-річну місцеву жительку. Дрон «Камікадзе» вдарив зовсім поруч із броньованим авто евакогрупи. У результаті один поліцейський дістав поранення. Про це повідомили в Нацполіції області. Дрони «Ареби» та автівки передали бійцям на запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Це, зокрема, денні та нічні «Мавіки», FPV-дрони, засоби боротьби з ворожими БПЛА, професійні засоби РЕБ, а також вантажівки та позашляховик. Загалом, за словами Федорова, за 4 місяці цього року на закупівлю обладнання і техніки для військових спрямували 800 мільйонів гривень. ГУР ідентифікувало військових РФ, які у травні розстріляли 4 українських бранців поблизу Роботиного. Ними виявились російські військові 70-го мотострілецького полку окупаційної армії. Вони також можуть бути причетні до вбивства ще кількох українських військовополонених пізніше, у травні 2024 року. Про це свідчать отримані радіоперехоплення. Показав позиції ЗСУ у соцмережах. СБУ затримала жителя Запоріжжя, якого підозрюють у поширенні інформації про переміщення сил оборони. За даними слідства, чоловік оприлюднив на власному телеграм-каналі відео розташування вогневої позиції ЗСУ на Харківщині та оборонних рубежів поблизу Роботиного. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. За 8 тисяч доларів допомагав уникнути мобілізації. У Запоріжжі затримали та повідомили про підозру 60-річному чоловіку. За даними Нацполіції в області, він запевняв військовозобов'язаних, що має зв'язки в одному із місцевих ТЦК. Та за гроші обіцяв оформити документи про непридатність до проходження військової служби через стан здоров'я для перетину кордону. Фігуранту загрожує 9 років тюрми. Понад 68,6 мільйонів гривень з міського бюджету додатково спрямували Запорізькій облдержадміністрації для надання допомоги військовим. Таке рішення ухвалили депутати міськради на позачерговій сесії 19 червня. Крім того, внесли зміни до програми фінансової підтримки містян, житло яких зруйноване або стало непридатним для проживання через обстріли. Відтепер щомісячну допомогу у 10 тисяч гривень зможуть отримувати запоріжці, які отримали сертифікат на придбання нового житла замість зруйнованого. У Запорізькій області пункти незламності запрацюють у разі блекауту чи відсутності електропостачання протягом 4 годин. Наразі вони в режимі очікування. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, всього в області понад 430 пунктів незламності. Вони облаштовані в комунальних закладах та при управліннях ДСНС. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.